Протягом останніх двох тижнів з персоналом 3-го прикордонного загону, а саме з вузькопрофільними спеціалістами бойової спрямованості, було проведено навчально-методичні збори. Сьогодні безпосередньо ми працюємо з снайперами. На даному занятті ми відпрацювали ряд навчальних питань. А це проведення зброї до нормального бою, ведення вогню після переміщення, стрільба на влучність. Вважаю, що військовослужбовці показали добрі та відмінні навички поводження зі зброєю, що в майбутньому, безперечно, стане їм в пригоді, щоб видавати великою кількістю білети на концерт Кобзона.